секрет. Началась новая акция «Марафон поединков». Ну, сейчас сделаю такой краткий обзорчик, на каких локациях, может, кто-то откроет и будет также участвовать в этих акциях. Так, ну начнем. «Марафон поединков». Так, ну, награды вот такие вот. То есть, я в этом событии собрался, ну, поучаствовать на максимум, взять 100 тысяч, уже получал все приманки, которые мне надо, потратив где-то около 100 тысяч, так и потратив, да? Ну, если я дойду до конца, я их верну назад. Ну, и также ж хочу занять якесь місце в рейтингу. Так. И сейчас постараюсь аж таки добить. А, кстати, новый код. От то якийсь код. Там пачка із приманками. Так що, кому треба, вводьте і получайте награду. І так. Осталось мені чуть-чуть добить уже до 3000 і получити 4000 очков. Дуже-дуже надіюсь, що я зараз доб'ю то, що вже потратив просто кучу усилений. Ну і також я їх трачу, то що хочу забрати топову награду у лихорадка усилений. Хочу забрати оцю пачку із легендаркою і останню цю награду, пачку із легендарною рибою на вибор і оцей большой пакет. Так, ну що, пробую. Буду пробувати у поєдинок із сомом. Голубой сом. У мене він слабо прокачаний, аби ще, звісно, йому один уровень було б взагалі отлично. Ну, нема у мене того уровня. Ну, буду пробувати зараз. Так. Голубой сом. Так, пробую і надіюсь, що все. Ну, попався мені топовий ігрок. Його я точно не пройду. Так. Будемо просити, щоб... Ну, він участвує в цій акції. Видно. Мені в нього не виграти, це точно. Навіть тратити не буду, тому що безполезно. Так. Добив з горем пополам. Думав, що вже не доб'ю. Потратив почти всі усилення. Роблю таке останній раз, тому що... Проти них змагатися, ну, нереально почти. Так. Забираємо мазна награда. Єсть. Удочки. На Амазонку. Приманки теж на Амазонку. Так. І ще. Кстати, ця акція йде на озеро Ганстервіл і ріка Амазонка. Так що в кого відкрита ріка Кенай, відкривайте Амазонку і участвуйте в цій акції. Так, все. Поки що не трачу нічого, вже хватить на сьогодні. Пройшов усе по максимуму. Тобто тут я закінчив усе, тобто витяг, і тут теж я закінчив. 3000 трофеїв заробив, ну а тепер буду опускатися до 1400 обратно. Так, по рейтингу я поки що третій, ну і ще
17 часов вообще, конечно, упустить. Нынче, ну, я планирую хотя бы попасть в топ-100, чтобы получить удочки, пачку из легендарной рыбы и 600 усилений. Вот если в топ-100 попаду, будет отлично. Играю я примерно на своих уровнях, 116, 114. То есть есть шанс якийсь занять нормальное место. Ну все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи в этой акции. И всем пока.